Слава Господу! Чи бачили ви, як цвіте виноград? Мершавенький цвіт і не зовсім примітний. Навколо буває веселкою сад, та тільки на лозах щось ледве помітне. І швидко пролине цвітіння пора, і так не порадує погляд буяння, та листя тріпоче назустріч вітрам і осіннім живе сподіванням. Непримітний та тихий візнає пройдуть усі барви квітучого літа, натруджені руки на лозах зберуть іскристі грона заховані в вітах. Бідненький хоч цвіт та багаті плоди, за це він шанований нами, а дехто живе, аби тільки цвісти, забувши, що треба гордитись плодами. Хоч грає веселкою сад навесні, та осінь розставить всі крапки, цвіте виноград і говорить мені: для неба зібрав уже статки, у царство небесне готовий війти не з квітами, ні, а з плодами. Чи, може, змарнила земля суєти, і життя уцвітає одними квітками? Цвіте виноград, бур'яни теж цвітуть, та рано по квітах судити. Та все ж не для того рослини живуть, і нам не для цвіту судилося жити. Амінь.